Мої вітання у студії Євгенія Власенко. В ефірі злиття та поглинання на першому діловому. Отже, далі говоримо про найцікавіші угоди M&A в Україні та світі. Консолідація на ринку дрібного IT-аутсорсу. Вітчизняна компанія InSoft Software, яка є спільним підприємством YouFuture та InSoft Partners, збільшила свою частку в сервісному напрямку харківської IT-компанії «Роздум», а також увійшла до числа акціонерів київської «Рендмейд». Таким чином, сьогодні інвестиційний портфель InSoft Software складається з трьох компаній – «Ленал», «Роздум» та «Родмейд». Сторони не розкривають вартості угод, але за оцінками експертів йдеться про суму приблизно у 1,5 мільйона доларів. Новий холдинг буде створено під брендом «Internal Group». Зокрема, InSoft Partners відповідатиме за дослідження ринку та придбання IT-компаній, їх подальшу консолідацію, стратегічне управління та розвиток. У свою чергу, YouFuture використовуватиме свою міжнародну карту відносин для побудови нових стратегічних партнерств та сприяння органічному зростанню бізнесу. Зазначу, створення єдиного бренду для продажів на Заході допоможе молодим компаніям української індустрії IT-аутсорсингу виглядати більш солідно в очах закордонного замовника, який швидше за все довірить своє замовлення великій компанії, аніж тій, у якій штат складається з маленької кількості співробітників. Тож у новоствореному холдингу заявили, що продовжуватимуть збирати пропозиції від малих аутсорсерів та планують розширюватись на 2-4 компанії на рік. YouFuture – холдингова компанія українського підприємця Василя Хмельницького, яка об'єднує його бізнесові та соціальні проекти. Компанія має диверсифікований портфель активів у галузях нерухомості, інфраструктури, промисловості, відновлювальної енергетики, фармацевтики та IT. Вартість активів компанії оцінюється у 550 мільйонів доларів, а загальна капіталізація бізнесів, у які вона інвестувала, становить понад 1 мільярд доларів. InSoft Partners – нішова інвестиційна керівна компанія, яка фокусується на IT-бізнесі. Зокрема, приєднується до операційної діяльності портфельних компаній, сприяючи їхньому активному зростанню, а саме шляхом лідогенерації зміни бізнес-процесів тощо. Компанія Barberry – один із найбільших світових виробників товарів класу люкс, та китайська інтернет-компанія Tencent оголосили про укладення ексклюзивного партнерства. Зокрема, концепція співпраці полягатиме у створенні майданчику, який поєднає соцмережі та роздрібну торгівлю. Barberry відкриє так званий магазин соціальної роздрібної торгівлі у Шенчжені на базі технології Tencent уже в першій половині 2020 року. У компанії кажуть, це буде унікальний простір для отримання інформації. Він слугуватиме лабораторією для тестування інновацій, які в майбутньому можуть бути поширені на інші магазини мережі Barberry у Піднебесній. Зазначу, Китай був очевидним місцем для старту, оскільки він є одним із провідних центрів інновацій і технологій, а китайські споживачі – найбільш популярними користувачами соціальних мереж. Приміром, Шенчжень – це сусіднє з Гонконгом місто на материковій частині Китаю, де продажі страждають через тривалі протести. Barberry – британський преміальний виробник одягу, аксесуарів та парфумів. Компанія реалізує свою продукцію через понад 300 торгових точок в роздрібній мережі, оптових посередників та за каталогами. Tencent – телекомунікаційна компанія, є найбільшим провайдером Китаю. Компанія також відома тим, що займається підтримкою найбільш розповсюдженої в Китаї мережі обміну швидкими повідомленнями під назвою QQ, а також системи для передачі текстових та голосових повідомлень WeChat. Нова угода. Оператори інтернет-порталу Yahoo Japan та популярного месенджера LINE досягли угоди про злиття. Операція передбачає викуп акцій LINE вартістю трохи більше 3 мільярдів доларів у міноритарних акціонерів. В рамках угоди SoftBank, який є співвласником Yahoo, а також південно-корейська Naver Corp, що володіє понад 70% LINE, викуплять решту акцій. В результаті злиття буде утворена одна з провідних світових компаній у сфері штучного інтелекту, що здійснюватиме операції в сфері онлайн-торгівлі, електронної комерції та цифрових платежів. Крім того, злиття дозволить Yahoo Japan і LINE успішніше конкурувати з глобальними компаніями в Японії. Наприклад, з Google в сфері онлайн-реклами та Amazon.com в сфері електронної комерції.
Зазначу, нині LINE є найбільшим месенджером в Японії з близько 82 мільйонами користувачів, а кількість клієнтів платформи Yahoo в країні становить близько 50 мільйонів. Yahoo Japan Corporation – один з найбільших інтернет-порталів в Японії. Його сайт об'єднує пошукову систему, безкоштовний сервіс електронної пошти, новинний сайт та онлайн-аукціон. LINEVER Corporation – провідна південно-корейська інтернет-компанія та провайдер. Володіє пошуковим порталом Never та сервісами популярного порталу ігор. Французька компанія Saint-Gobain – найбільший в Європі постачальник будівельних матеріалів. Купує американського виробника гіпсокартону Continental Building Product за майже 1,5 мільярди зелених. Зокрема, Saint-Gobain викупить всі акції останньої по ціні $37 за цінний папір. Угода, схвалена радами директорів обох компаній, буде профінансована в основному за рахунок коштів, отриманих в рамках реалізації програми продажу активів. Французька компанія вже досягла мети продажу активів на суму понад 3 мільярди євро до кінця поточного року в рамках цієї програми. Проте продовжує її реалізацію. Нове ж придбання збільшить портфель активів Saint-Gobain і поліпшить її можливості щодо забезпечення інноваційними рішеннями більш широкого кола клієнтів. Saint-Gobain – міжнародна група компаній, що спеціалізується на виробництві та продажі будівельних матеріалів. Випускає, зокрема, гіпсокартонні плитки, будівельні суміші, теплоізоляційні матеріали, високоміцну кераміку, запірну арматуру та архітектурне скло. Continental Building Products Incorporated – компанія-виробник будівельної продукції, зокрема гіпсокартону, спільного з'єднання та додаткових оздоблювальних виробів. Компанія обслуговує ринки житлового, комерційного, ремонтного та реконструкційного будівництва у Північній Америці. Технологічний альянс. Тайванський виробник електронних компонентів Yageo Corp планує придбати американського конкурента Kemet за 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Зокрема, Yageo викупить всі акції Kemet, що знаходяться в обігу за ціною $27.20 за цінний папір. Це на 26% вище за середньозважену ціну цих паперів за останні 30 днів. Операція буде повністю оплачена коштами. У компанії сподіваються, інтеграція зміцнить їхню здатність обслуговувати клієнтів в області побутової електроніки, а також автомобільному, промисловому, аерокосмічному, телекомунікаційному та медичному секторах високого класу. Крім того, придбання дозволить Yageo розширити свою глобальну присутність за рахунок додаткової діяльності в Північній Америці, Європі та Азії. Угоду, яка була одноголосно схвалена радами директорів обох компаній, мають закрити у другій половині 2020 року. Yageo Corporation розробляє та виготовляє електронні компоненти, зокрема резистори, конденсатори, дроселі. Компанія є світовим лідером з виробництва чіп-резисторів і перебуває в першій трійці з виробництва чіп-конденсат. Kemet Corporation – американський виробник конденсаторів, таких як тантал, алюміній, багатошарова кераміка, електролітичний полімер та суперконденсатори. Компанія також виробляє безліч інших пасивних електронних компонентів. Найбільшою в світі пивовар компанія Anheuser-Busch InBev купує неналежну їй частку акцій виробника крафтового пива Craft Brew Alliance. Anheuser, який володіє нині трохи більше 30% акцій останньої, запропонував $16.50 готівкою за акції, що залишилися. Це більш ніж удвічі перевищує ціну акцій компанії на момент оголошення угоди. Така пропозиція оцінює компанію з Портленда приблизно у $321 мільйон. У Anheuser-Busch InBev розраховують, що портфель регіональних пивоварних заводів і брендів Craft Brew доповнить їхню лінійку, а також сприятиме зростанню категорії крафтового пива в конкурентній пивоварній галузі США. Завершити операцію сторони планують у 2020 році. Anheuser-Busch InBev – міжнародна пивоварна корпорація. Частка компанії на світовому ринку оцінюється в 28%. Продукція продається під міжнародними брендами Budweiser, Stella Artois, Corona, Castle, а також понад 500 місцевих торгових марок. Craft Brew Alliance Incorporated входить до топ-10 найбільших пивоварних компаній Сполучених Штатів Америки. Розкішна пропозиція. Дочірня компанія китайського концерну Huaji Group придбала Deutsche Hospitality, головну компанію готелів класу люкс Steigenberger. Ціна покупки – 700 мільйонів євро.
Китайський оператор заявив, що придбання німецької компанії – частина нової стратегії по виходу на міжнародні ринки. Бо сьогодні у розпорядженні Huaji Group понад 5 тисяч готелів, і практично всі вони на території Китаю. Група відкрила свій перший готель за кордоном у Сінгапурі лише минулого місяця. Натомість Deutsche Hospitality управляє 118 готелями, ще 36 знаходяться на стадії девелопменту. Компанія планує збільшити цю кількість до 250 вже до 2024 року. Huazhou Group Limited – провідний готельний оператор і франчайзер. Компанія зареєстрована на американській біржі технологій NASDAQ. Є 9-ю за величиною готельною компанією в світі за кількістю номерів і 5-ю за ринковою вартістю. Deutsche Hospitality управляє готелями у 19 країнах Європи, Близького Сходу та Африки. Об'єднує 5 окремих готельних брендів люкс та верхнього середнього класу. Такими були новини сегменту «Злиття та поглинання». Побачимось за тиждень. Залишайтеся з першим діловим.